Боснія і Герцеговина вже лобі по загиблих в Серебрениці. 20 років тому боснійські серби розстріляли там 8 тисяч беззбройних боснійських мусульман, чоловіків та підлітків. Згодом авіація НАТО за підтримки ООН розбомбила позиції сербської армії. Сьогодні ж в місті відбулася церемонія пам'яті. Там молилися, співали жалобних пісень, запалювали свічки, покладали квіти. А ще перепоховали останки 136 загиблих. Рештки ще 2 тисяч досі не знайдено. Розстріляних під час громадянської війни в Йогославії згадували рідні іноземні дипломати та колишні світові лідери. До Серебрениці приїхав і сербський прем'єр Олександр Вучич. Мусив піти з церемонії, з юрби в нього полетіло каміння, один камінь розтрощив окуляри. В Серебрениці виступив і колишній президент Сполучених Штатів Білл Клінтон. Він очолив американську делегацію. Ми тут, щоб підтримати віру людей в майбутнє та свободу Боснії. Військове втручання тоді було необхідне, щоб покласти край різанині, почати мирні переговори і нарешті, аби життя в Боснії нормалізувалося. Ми вдячні всім, хто припинив війну та вбивства. Боснія залишається мирною країною, частинкою європейської спільноти.